Привіт! Мене звати Лілія Чігур. Я – відеоаніматор. Моя робота – це створення суперконверсійних дудл-відео для збільшення продаж в інтернеті. Мені подобається робити відео, як і людям подобаються мої роботи. Я перетворюю складний і нудний текст в креативне, цікаве та унікальне відео про твій бізнес. Експерти довели, що таке відео збільшує конверсію в 4,5 рази. Воно викликає насправді гіпнотичний ефект, і глядач не може відірватися від екрану. Так, 97% інформації в повідомленні потрапляє точно в ціль. Я створюю саме таке відео. Як відбувається процес? Твоя ідея – написання сценарію, розкадрування, озвучення диктором, створення малюнків, підбір музики, розміщення кадрів, озвучення ролика та монтаж. І вуаля! Захоплююче відео готове! Людям подобається такий стиль реклами, адже мальоване відео є ненав'язливим, заворожує, проникає в підсвідомість, а головне – затримує людину на сайті і збільшує твої продажі в рази. Звучить класно, правда? Ти ще досі вагаєшся? Телефонуй або пиши мені, і я надам безкоштовну консультацію про можливості відео у твоєму бізнесі.